кого вислухати, кого підбадьорити, обняти, а з ким поплакати і втішити. Майже півсотні вимушених переселенців приймають як рідних у хостелі у Великому Березному. Дуже добре нас прийняли, тому що нам більше нікуди було. Це складна там проблема у нас. Все, може, ви і слышали, коли у нас все на нашій, так сказати, вулиці, на нашому великому, все розбито було. Нам негде було просто. І нам сюди, вот, і, ви знаєте, дуже добре. Так, вот, як вдома. Дочка у мене була в Маріуполі. Вона таке пережила. Я місяць не знала, що з нею. Живі вони чи здорові. І коли вона мені позвонила, мамочка, ріднесенька, виїжджай і запасайся хлібом і водою. Я й цього не послухала. Думаю, та ладно, у нас може пройде номер. Тоді її подружки дзвонять, виїжджайте. Оце в чому стоїте? Думаю, виїжджайте. В чому була, схватила і на вокзал. І поїхала, і це приїхала сюди з помощью, як кажуть, добрих людей. Все, що треба, все є, все дали. Дуже велике спасибо їм. Дуже смачно. Дуже зручно, тепло, і головне, і вода є, і все є для гігієни, і головне – безпека і відношення людей. І я навіть хотіла сама писати, чи дзвонити, чи на телебачення писати, подякувати. Знайшлося тут місце і для домашніх улюбленців, яких вдалося вивезти з гарячих точок, а діти вже встигли потоваришувати. З України, Запорізька область. А місто яке? Не знаю. Я подружилась з цією подружкою, і ще тут я пригаю на батуті, і ще граю собакою, і ще катаюся на самокаті. Потім ще граю з дівчатами, і ще граю в догонялки, і ще граюся в прятки. Подобаються батути, друзі. Подобається, допомагаю людям. Волонтерам допомагаю там. Чим? Коробки ношу, просто допомагаю там. У кімнатах ліжка, меблі, є пральня, душові кабіни з гарячою водою, їдальня. На кухні саме пораються кухарі над обідом. Сьогодні в нас буде голубці. І що в нас ще буде? Суп з щавеля. Суп із щавеля. Так, то робимо підливу до голубців. Як сприймають наші страви ваші гості? Добре. Добре. Кажуть, що смачно. Ріжу щавель в суп. Зелений щавель, свіжий. Постійно дякують. Гарно, смачно, каже, готуєте. Кожен так подякує, прийде, поставить посуду. А яке у вас меню зазвичай хочеться? Сніданок, обід і вечеря. З душею, з любов'ю. Да. Ну, стараємось. Стараємось. Тут склад у нас. Так як він прохолодний у нас. То тут надходження їжі від різних організацій, від Польщі є підтримка. У нас привозять молоко, муку, від Рудольфа Балаженця надходять харчування. Ну, допомагають звичайні волонтери і Ужгород, і підтримка є, що є, то є. Ще кілька місяців тому будівля була занедбана. Тут колись був воєнкомат, згодом соцзахист. Спочатку у кількох кімнатах відкрили соціальний магазин для нужденних, а з початку війни вирішили ефективно використати усю площу для вимушених переселенців. Це ініціатива волонтерки Рими Митрак, яку підтримали місцеві жителі та влада. 26 числа ми вже приймали людей. Так як ми зрозуміли, що в Україні знову почалася війна вже серйозна, то прийшла така ідея з соціального магазину перетворити на одну кімнату, щоб ми вже приймали людей. Звичайно, їдальні не було, нічого не було, але постійно все появилося завдяки добрим людям. Кажу ще раз цій команді, яка працювала, щоб тут був хостел, і дуже багато людей ми вивели. Він був перевалочним хостелом. Тут були і вночі заїзди, і в 3, і в 4 ми приймали. І дуже багато людей ми випустили за кордон. Ще вільна кімната, де можуть 17 людей заселятися, там проживати, звичайно. Чекаємо будь-яку хвилину, будь-яку годину, хто передзвонить. Починали з оголошення в Фейсбуці, що нам потрібно подушки, одіяла. І я попросила місцеву владу навіть, щоб це нам дали здання на мою велику відповідальність.
І ми не знали, з чого починати. Знаєш, ж опиту навіть цьому нема. Але прийшло в голові, що нам треба от так, ось так, так, матраці. І люди приносили, хлопці долучилися, навіть тероборона нам допомагала. Ну, допомагали всі. Варто додати, пані Рима сама сирота, вихованка дитячого будинку. Знає, як ніхто, про життя нужденних. Тому і вирішила допомагати людям. Навіть не залишила в біді свою подругу дитинства. Вилікувала, прихистила і ще й роботу дала у хостелі. У мене історія трошки сложна. По вокзалам туди-сюди познайомилися ми з Римою ще у дитинстві, яку нам було по 2 роки. Працювала на роботі на фабриці швейній. Ну і там мене зустріла та біда, де я впала з 2-го поверху. І це тепер була 8-ма операція. Рима узнала за мене ту всю історію, і Рима руку простягла, плече підставила. І допомагала мені з тими фінансами. Почула за мене, що я в такій ситуації, що в нас у Херсоні дуже біда. І Рима руками-ногами через чужі номерів дзвонила, що вона чекає Аньку, ну, мене вона чекає, що мене вже чекає і кровать, що хостел. Ця людина просто Богом, це Бог її вибрав. Творити добро за таким принципом усі волонтери хостела працюють, не покладаючи рук, аби забезпечити усім необхідним вимушених гостей.